У Криворізькому місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги сьогодні вели прийом представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Люди зверталися з різними проблемами, включно з комунальними. В консультації не відмовляли нікому, утім компетенція представників омбудсмена обмежена. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини здійснює парламентський контроль за дотриманням прав і свобод людини та громадянина, здійснює контроль за дотриманням розпорядниками інформації, закону про доступ до публічної інформації, закону про звернення громадян, закону України про захист персональних даних і також, звичайно, дискримінаційне законодавство. Сьогодні ж представники омбудсмена провели тренінг для співробітників Центру безоплатної правової допомоги. Роз'яснювали особливості застосування закону України про доступ до публічної інформації. Фахівці центру впевнені, це дасть їм необхідні інструменти для захисту прав громадян. Мова про запит на інформацію, про те, що на нього має відповідь надходити в п'ятиденний термін, про те, яку інформацію можна запитувати, які можуть бути правомірні або неправомірні причини для відмови. Ну, наприклад, така відмова, коли ви можете взяти інформацію на сайті, вона точно вважається неправомірною, і це підстава для того, щоб оскаржувати таке рішення. В рамках школи параюристів представники омбудсмена провели фахові консультації. Долучились до навчання представники патрульної поліції, органів місцевого самоврядування та громадських організацій. Тема нам знайома, тому що ми маємо вже дуже тривалий час роботи в правозахисній організації. До нас звертається чимало людей. Нам доводилося робити запити на інформацію і підтримувати людей в подібних випадках. Олена Мухіна, Володимир Нестор, Микита Шевченко. Цей день.